Млинці вже напікаються. Пора доставати ікру з морозилки. Я її заморозила для того, щоб мені так зручніше, бо набрала багато, всі 8 видів, які у мене є. І заморозила собі з них 2 луточка, тому що таких я і замовляла. Тара пластикова від 150 грам, оце тара 200 грам. У мене залишилися форелі стерлядь. Форель, наприклад, коштує оці 200 грам. Зараз я вам скажу, скільки. Форель і кета в одну ціну 200 грам 355 гривень, а стерлядь і веслоніс 200 грам 405 гривень. Це аквакультура. Вона добре зберігається в морозилці. Ми її просто зараз залишимо отаким чином, поставимо в холодильник. Вона просто буде тут стояти, ось так. І завтра вона розтане собі поступово. В мікроволновці її не треба розморожувати. Тому будьте обережні, щоб вона не зжарилася, не зварилася. Все, хто хоче замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Завтра будемо дегустувати, будемо смакувати, будете відео бачити мої із дегустацією ікри. Вона дуже смачна, я її вже продаю почти рік. Тому готовтесь до Нового року, куштуйте, смакуйте, замовляйте, пишіть в особисті повідомлення.